Двоє українських військовослужбовців загинули. Ще двоє отримали поранення за минулу добу в зоні бойових дій на Донбасі. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Найбільше 29 обстрілів відбулося на Маріупольському напрямку, зокрема на ділянці фронту Павлопіль-широкіне. Тут російські бойовики використовували виключно важке озброєння. На Луганському напрямку найгарячіше було поблизу Кримського, де терористи тричі атакували позиції українських військових з використанням бронетехніки та кулеметів. На донець. У міському напрямку бойовики відкривали вогонь по всій лінії фронту. Найгарячіше було в районі Світлодарської дуги, де, по позиціям сил АТО російські найманці випустили 50 мін. Вчора, після обіду у Ясиновецькому районі, поблизу населеного пункту Крута Балка, ворог дався до штурмових дій. Але наші захисники встояли. Після напружених 30 хвилин бою наступ ворога було відбито.